Тетяна Пилипчук, учениця Туманського ліцею Висоцької сільської ради. Хочу вам представити повість-казку «Незвичайні пригоди Алі» Галини Малик. Розділ третій, в якому Аля знайомиться з першим недолазянином. Звернувши за перший поворот дороги, мандрівниця побачила попереду дерев'яний стовпчик. На ньому криво прибита стрілка показувала кудись угору. А на стрілці нерівними літрами було нашкрябано «Недоладія». «Що за недоладія?» – вголос запитала Аля. «І де вона, якщо навколо тільки трава та кущі?» «І тут у тих кущах щось зашаруділо. З густого листя висунулася голова. Її прикрашав шкіряний капелюшок з півнячою пір'їною збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке мало б його підтримувати, на голові не було. Голова повернулася обличчям до Алі. Добре, що хоч очі на місці, зате одне більше, а друге менше. Ніс на бік скривлений, губи перекошені, навіть ямочка на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Та незважаючи на це, губи весело сміхалися, очі дивилися лагідно, а обличчя було відкрите і добродушне. «Ти хто?» – спитала голова звичайним людським голосом. «Я Аля!» – отямившись від несподіванки, сказала дівчинка. «А ти хто?» «А я недоладько. Губи ще ширше розпливися в усмішці, а менше око майже зовсім заплющилось». По цих словах з кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Стояв він, нахилившись на бік, бо ліва нога в нього була коротша за праву. «От такий компот!» – ніби вибачаючись за свою зовнішність, сказав новий знайомий. «Який компот?» – не зрозуміла Аля. То в мене така дурна звичка. Отак приказувати!» – знітився недоладько і махнув рукою. «Не зважай!» «А-а-а!» – протягла Аля. Вона знову згадала про стрілку на стовпчику і спитала. «Ти часом не знаєш, що це за недоладія?» «Ой, тепер я зрозумів!» Не відповідаючи на запитання дівчинки, вигукнув недоладько і ляснув себе по лобі. «Ти, напевно, щойно прибула! А я дивлюся на тебе і нічого не торопаю. Бо хоч одна кіска в тебе не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку!» «Як це схоже? Я і є звичайна жива дівчинка!» «Як? Справжня? Жива?» – не повірив недоладько. Він так умельно округлив свої неоднакові очі, що Аля голосно засміялася.